19 у Києві, 20 у Криму. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». Я Софія Аблєва. Підбиваємо підсумки понеділка, 4 грудня. Сьогодні у випуску. Без відповіді. Адміністрація Путіна відмовилася пояснювати, чому звільнила заступника голови Меджлісу Ільмі Умерова. Ще півроку за ґратами. 6 фігурантам так званої справи Хізбут-Тахрір, які вже відсиділи 2 роки, подовжили арешт. Фрі Куку – міжнародна правозахисна організація запустила онлайн-акцію на підтримку кримсько-татарського політв'язня Емір Усейна Куку. Наймасштабніші в історії повітряні маневри США та Кореї стартували. КНДР загрожує ядерною війною. Фігурантам ялтинської справи Хізбут-Тахрір продовжили арешт на півроку. Російський прокурор апелював до того, що обвинувачена 6 кримських мусульман начебто можуть знищити докази у справі, вплинути на свідків та сховатися від суду. Захист це рішення оскаржуватиме. Люди збираються біля військового гарнізонного суду в окупованому Сімферополі. Прийшли підтримати ялтинських політв'язнів, які звинувачують у створенні осередку і участі організації Хізбут-Тахрір. В Росії вона заборонена і вважається терористичною. Вони не терористи, не екстремісти. Якщо ми вот так не будемо приходити, завтра кожному любому приведуть і вот так заберуть і будуть судити, а ми всі будемо в окошко смотреть. Нам треба Аллаха боятися, а не тих козней, які нам строять. До залу суду заводять усю ялтинську шістку. Мусліма Алієва, Емір Усейна Куку, Інвера Бекірова, Вадима Сірука, Рифата Алімова та Арсена Джипарова. З ними їх адвокати. За версією слідства, організатор осередку Хізбут-Тахрір Муслім Алієв, інші рядові учасники. Семейное положение, состав семьи. Жена имеет 5 детей. Какого времени содержитесь под стражей? 11 февраля. Копию обвинительного заключения получили? Да. Помните когда? 24. Спасибо. Суд розглядає запобіжний захід. Вперше за довгий час заарештованими побачилися їх рідні. На засідання пустили мам, дружин та дітей політв'язнів. Кажуть, не дивлячись на тривале ув'язнення, чоловіки в бойовому дусі і налаштовані на боротьбу за справедливість. Мы, говорит, приехали в Крым не для того, чтобы разрушать, а для того, чтобы созидать и жить. Ну, выглядит нормально, альхамдулилля. Как всегда, активные, бодрые. Как они заявили однажды на одном из судебных заседаний, мы докажем, что мы не виновны, потому что мы действительно не виновны. Ну, Арсен немного мучает кашель его. Мы так и не получилось у нас в СИЗО добиться ему обследования. А так, в общем, держится хорошо, все улыбаются, все чувствуют поддержку джамата. Російський прокурор наполягає, що підозрювані перебували під вартою ще 6 місяців. Апелював тим, що вони можуть знищити докази по справі, вплинути на свідків, сховатися від суду. Захист вважає, що держобвинувач не надав документів, які підтверджують цю позицію. Адвокати попросили суд змінити запобіжний захід на домашній арешт. Суд тривав більше години та, відхиливши всі докази адвокатів, підтримав російського прокурора. Наверное, все помните, что помимо участия в Хизбут-Тахрира эти ребята обвиняются в попытке государственного переворота, изменения конституционного строя Российской Федерации. Государство и боится этих 6 ребят. Это государство, у которого есть оружие, ядерное, огромная армия, государство, которое воюет в Сирии, в других горячих точках. Вот она боится 6 ялтинских ребят. Суд найближчим часом має приступити до розгляду справи по суті. Оскільки мова йде про тероризм, засідання відбудеться у військовому суді Ростова-на-Дону. Адвокати подали клопотання, щоб слухання провели на півострові. Чтобы судьи сюда приехали и дали возможность защиты представить все доказательства. Здесь находятся все свидетели. Если сейчас не все адвокаты смогут выехать в Ростов на рассмотрение данного дела, сразу же были назначены адвокаты от государства. Даже у очень опытного, даже у очень добросовестного адвоката недостаточно будет времени для того, чтобы подготовиться и сразу же сходу вникнуть в особенности данного уголовного дела.
До 27 травня наступного року фігуранти так званої ялтинської групи Хізбут Тахрір знаходитимуться під вартою. Їх затримали майже 2 роки тому. Найближчим часом їх етапують до Росії, Ростову-на-Дону. Попереднє засідання щодо суті пройде вже 11 грудня в Північно-Кавказькому обласному військовому суді. Ільвіна Сідбулаєва, Наталя Смалярчук, Крим, Заман, АТР. Онлайн-шторм на підтримку кримсько-татарського політв'язня Емір Усеїна Куку. У мережі стартувала акція Amnesty International Україна з хештегом «FreeKuku». Докладніше про неї розкажуть мої колеги. «FreeKuku» – такі хештеги з самого ранку заполонили мережу Фейсбук. О 9-й ранку почалась онлайн-акція на підтримку Емір Усеїна Куку та його родини. Власне, дуже просто звідси можна просто скопіювати повідомлення разом з посиланням на нашу петицію, тому що ми не лише шеримо хештег, ми так само закликаємо залишати підписи на підтримку Еміра Усеїна Куку. Акція покликана підтримати не лише Емір Усеїна, а й усіх в'язнів Кремля, пояснюють організатори. Ця онлайн-акція триватиме сьогодні цілий день. Ми закликаємо людей шерити хештег «FreeKuku» або «Свободу Куку» і вимагати звільнення або писати від себе слова підтримки родині Еміра Усеїна Куку та всім кримським татарам, яким зараз так необхідна наша підтримка. Це ті прості дії, які кожен і кожна під силу зробити, не вдаючись до якихось ризикованих дій. Організатори Amnesty International Україна закликають користувачів мережі долучатися до акції. Адже коли про кремлівського в'язня говорить світ, це стає для нього своєрідним оберегом. Окупанти не наважуються застосовувати до таких людей тортури. Ризикує стати такою, знаєте, темною плямою, і ніхто не буде знати, що там відбувається. Важливо постійно тримати увагу на ситуації в Криму, як увагу української спільноти, так і увагу міжнародної спільноти. Тому що саме міжнародний тиск – це те, що має потенційно можливість повпливати на ситуацію, хоча б якимось чином полегшити її. День суду, на якому окупанти продовжили Емір Усеїну тримання під вартою ще на 6 місяців, співпав з днем народження його донечки Софіє, яка вже вдруге не може в своє свято обійняти батька. Емір Усеїна Куку затримали в лютому 2016 року за безпідставними звинуваченнями у тероризмі. Відтоді він перебуває за ґратами. З сім'єю йому вдалося зустрітися лише раз. Сьогодні під час суду дружина побачила його вдруге. Ми дуже сподіваємося, що весь цей абсурд, все це фальсифицированное дело просто разлетится как карточный домик. Очень надеемся, что справедливость все-таки восторжествует. Конечно, на суд детей не пускают. Все из-за того, что якобы травмируют психику. Они об этом не думали, когда вламывались ранним утром в наши дома. Офіційно акція стартувала сьогодні, але записи з закликом звільнити Емір Усеїна Куку почали з'являтися давно. До флешмобу вже приєдналися сотні учасників. Оксана Гуцул, Данило Карп, Заман, АТР. Відповідь без відповіді. Кремль відмовився пояснити, чому ж Путін звільнив заступника голови Меджлісу. Адвокат Ільмі Умерова отримав офіційний лист з адміністрації російського президента на запит про причини звільнення його підзахисного. В офіційній відповіді йдеться, що згідно з російським законодавством про адвокатуру, цитата, надання відомостей, що вас цікавлять, не є можливим. Кінець цитати. Тепер заступник голови Меджлісу Ільмі Умеров планує надіслати ще один запит вже від свого імені. Что это означает, очень трудно понять. Я вообще логику Российской Федерации не понимаю. Можно решить, что нет никакого указа. Может быть, он настолько засекречен, что даже не показывает его тем, кто заинтересован. О ком речь идет в этом указе. Есть мысль отправить теперь за своей подписью запрос. Может быть, не адвокату, а лично мне, может быть, какой-то другой ответ придет, посмотрим. 25 жовтня засуджених окупантами Криму заступників голови Меджлісу Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза видали Туреччині. Звідти вони прибули в Україну. До цього Умеров і Чийгоз відмовилися писати прохання на ім'я Путіна про
помилування. Окупаційний суд півострова засудив Ільмі Умерова до 2 років колонії поселення за звинуваченням у сепаратизмі. Чийгоза засудили до 8 років колонії суворого режиму за організацію заворушень на мітингу 26 лютого 2014 року. Енциклопедію репресій в Криму з моменту анексії Росією презентували у Києві. До видання увійшли порушення прав людини на території окупованого Криму. Це історії майже 500 осіб, права яких за 3 роки порушила Російська Федерація. Книгу перекладуть англійською та покажуть за 2 тижні перед голосуванням в ООН резолюції щодо Криму. В первую очередь он отправляется в офис прокурора Международного уголовного суда. Оно будет дальше использоваться для Международного суда ООН, для Европейского суда по правам человека. То есть, в первую очередь, международные экспертные организации и международные правительства, которые смогут на нее опираться. Генпрокуратура допитає 2 агентів НАБУ, які брали участь у скандальній спецоперації щодо виявлення хабарництва в Державній міграційній службі. Про це повідомив речник Генпрокуратури Андрій Лисенко. За його словами, на допит запрошено агентів НАБУ Сергія Тітенкова, який передав хабар чиновниці з Державної міграційної служби, та Катерину Сікорську, відому як агент Катерина ще з бурштинової справи нардепа Розенблата. З'ясувати в Генпрокуратурі, зокрема, хочуть, чому в НАБУ взяли на роботу агентів поза конкурсом та чому вони не заповнили декларації про доходи. Також є запитання щодо існування у Сікорської та Тітенкова допусків до державної таємниці, оскільки у них були знайдені документи з грифом таємності. Законність використання ними спеціальної апаратури, яка не зареєстрована в СБУ, також буде цікавити слідчих. В ГПУ буде з'ясована і законність операції агентів НАБУ із провокування хабара представнику Державної міграційної служби України. На виклику в Генпрокуратуру своїх агентів вже відреагували в НАБУ. Там звинуватили Генпрокурору в тому, що він своїми заявами і діями загрожує незалежності антикорупційного органу. Крім того, Юрію Луценку в НАБУ закидають незнання законів, зокрема щодо принципів набору агентів. Кажуть, можуть залучати гласних і негласних, штатних та позаштатних працівників. А от розголошення Генпрокуратурою інформації про них становить загрозу життю і здоров'ю агентів та їхніх близьких. 29 листопада в Державній міграційній службі заявили, що СБУ затримала агента НАБУ під час спроби передачі хабара першому заступнику голови Державної міграційної служби Діні Пімаховій. Наступного дня в НАБУ заявили, що Генпрокуратура та СБУ втрутилися і зірвали спільно з американським ФБР спецоперацію. У столиці не згодні з політикою телеканалу NewsOne заблокували його офіс. Люди у балаклавах облаштовують там побут і розпалили багаття. Вони обурені тим, що власник телеканалу Євген Мураєв назвав Євромайдан державним переворотом. Ми вважаємо цей телеканал, що він веде сепаратистську пропаганду. Ми вважаємо, що Мураєв – це злочинець і сепаратист. Ми вимагаємо від міністра МВС, щоб він висловив свою позицію, щоб було чітко зрозуміло, хто на чиїй стороні. За журналістів вже заступився президент України. Він закликав розблокувати роботу телеканалу. Будь-який тиск на засоби масової інформації, а тим більше їх блокування, неприпустимі. Так само неприпустимими є спроби виправдовувати дії країни-агресора проти України, підігрування російській пропаганді, в тому числі в таких питаннях, як оцінка Революції Гідності. Нині телеканал NewsOne працює у звичному режимі, щоправда, з певними труднощами через блокаду. Про це повідомила шеф-редактор каналу Роксолана Завінська. Гості зараз заходять спокійно, проте лише гості, оскільки знімальної групи складніша ситуація. У нас з собою камери, а в нас з собою там велика кількість техніки, і нам, звичайно, що треба цей в'їзд, основний центральний, оскільки це більш габаритно, ви розумієте, це носимо. Проте гості заходять, ми мовимо в звичному режимі, проте в нас зараз йде марафон.
Влаштував перформанс і налякав прокурорів. Адвокат Віктора Януковича Віталій Сердюк приніс до Печерського райсуду Києва на розгляд справи Майдану бейсбольні бити, бруківку і пляшки, схожі на коктейлі Молотова. Цим налякав прокурорів так, що ці викликали до суду поліцію. Кажуть, всі ці речі можуть становити загрозу і чинити тиск на суд. Сам же Сердюк повідомив, приніс все це задля експерименту, щоб показати, що протест на Майдані не був мирним. Слідчі вилучили речі, які приніс Сердюк, аби встановити склад речовини у пляшках. У Печерському суді розглядали справу Майдану. Обвинувачений у цій справі президент-втікач Віктор Янукович. Збитки Україні від окупації та анексії Росією Криму – понад 1 трильйон гривень. Про це стало відомо під час судового розгляду справи президента-втікача Януковича. Такий розмір матеріальних збитків нарахували під час судово-економічної експертизи. Її результати оприлюднили у суді. Завтра у Мінську на черговому засіданні контактної групи сторони розглянуть технічні деталі обміну полоненими. Про це повідомила перший заступник голови Верховної Ради України Ірина Геращенко на засіданні Погоджувальної ради. Проте ані дати, ані прізвищ заручників не повідомляють. Відомо лише, що планується обміняти 74 українця на 304 бойовика. Про обмін полоненими сторони домовились на минулому засіданні у Мінську. Якщо все це вийде, над чим ми зараз працюємо, це буде наймасштабніше звільнення, бо мова йде, що 74 громадянина ми маємо звільнити українця, і ми маємо передати 306 осіб в рамках тих домовленостей, про які зараз йдеться. Поки що, звичайно, ніяких деталей ані по прізвищам, ані по списку, ані по даті дати ми не можемо для того, щоб все відбулося. Тим часом на фронті чергове загострення. Доба не обійшлася без втрат. 1 український боєць загинув, ще 4 поранені. Штаб антитерористичної операції заявляє, бойовики, не ховаючись, використовують заборонене мінському озброєння. Минулої доби українські позиції активно атакували танки. Крім того, в кількох точках ворог обстрілював українські шанці мінометами важкого 120-го калібру. Біля Пісків диверсійна група бойовиків намагалася штурмувати укріплений район українських військових, однак із втратами відійшла. Наймасштабніші за всю історію Південної Кореї навчання з американськими військово-повітряними силами. У 5-денних навчаннях під назвою Vigilant Ace беруть участь 230 літаків. У КНДР вже назвали це масштабною провокацією, звинуватили США у підготовці ядерної війни. 230 літаків в небі, 12 тисяч військових. Ці маневри найбільші за всю історію Корейського півострова. Подейкують, гуркіт літаків чутно навіть в Пхеньяні. В навчаннях Vigilant Ace беруть участь останні розробки ВПС США, винищувачі-невидимки F-22 та винищувачі-бомбардувальники F-35A. Військово-повітряні сили Південної Кореї тренуються разом з армією США. Маневри триватимуть до 8 грудня. Союзники відпрацьовують удари по цілях, які є копіями об'єктів, пов'язаних з ракетно-ядерною програмою КНДР. Ситуація на Корейському півострові загострилась після запуску 29 листопада міжконтинентальної балістичної ракети, яка може досягти будь-якого регіону США. Цей запуск в США сприйняли як виклик. На Радбезі ООН постійний представник Сполучених Штатів Нікі Хейлі закликала всі країни світу розірвати дипломатичні та торговельні відносини з КНДР. Вперше радикальні заклики США підтримали Китай та Росія. Обидві держави посилили власні санкції проти Північної Кореї. Китай завжди засуджував ядерну та ракетну програму КНДР. Ми завжди дотримувались резолюції Ради безпеки ООН щодо Північної Кореї. Війна з КНДР вірогідна, так стверджує радник президента США Герберт Макмастер. Він вважає, для підготовки до військового протистояння в США залишилось обмаль часу. Тож наразі Вашингтон мусить заручитись підтримкою всіх країн регіону. Президент США дуже занепокоєний ситуацією. Ми хочемо всіх запевнити, нинішні події не в інтересах жодної країни. Китай, як ви знаєте, спромігся до безпрецедентних для себе дій, бо Китай нарешті зрозумів, так більше бути не може. КНДР та його дії можуть стати могилою для Китаю, Росії, для всіх націй.
Американські сенатори закликають негайно евакуювати з Південної Кореї дружин та дітей співробітників дипломатичних представництв США та військових, адже подейкують, війна з Пхеньяном може бути невідворотньою. Людмила Іванова, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Аби знати більше, залишайтеся з АТР. Наступний випуск «Заман» вже менш ніж за годину. Гарного вечора.